Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» відвідали у російській в'язниці Лефортово українських політв'язнів Миколу Карпюка та Станіслава Клиха. Вони передали бранцям листи з батьківщини, слова підтримки та харчі. Політики дізналися про стан здоров'я українців та умови їх утримання і наголосили, що сподіваються на їхнє звільнення. Якби Порошенко погоджувався на ті обміни, які пропонувалися йому, ці обміни мали б місце. Так, розумію, що кінці 18-го року. Ні, 17-го, Микола. 27 грудня 2017 року був останній, хоча і самий масштабний обмін. І наступний етап ми повинні були провести десь в січні, в лютому 18-го. Але ж ми коли перший етап проводили, я домовлявся і звертався з проханням до президента Росії Путіна, да? Ми ж домовились про те, що підіть на зустріч, віддайте частину. Україна не може віддавати всіх по різним причинам, особливо ті, які притягаються до відповідальності за особливо тяжкі злочини. Давайте зробимо другим етапом всіх на всіх, а зараз от так, 306 на 74. І коли в січні я кажу пану Порошенку, кажу, давай же другий етап, люди готові. Давай, почитаємо, давай. 10 на 15, 20 на 30, 40 на 50. І оце вся катавація йшла протягом всього 18-го року. Потім почався 19-й.